Вже другий фінансовий рік із військовим бюджетом. Головним пріоритетом кошторису на 2024 рік залишається оборона і безпека. Про це заявив президент Володимир Зеленський. А їх фінансування буде на рівні цього року, тобто 1 трильйон 600 мільярдів гривень. Плюс майже 100 мільярдів гривень спрямують на виробництво зброї та українську армію дронів. Також президент доручив уряду підготувати ґрунт для підвищення мінімальної зарплати та індексації пенсій. Окремий пріоритет – і підтримка ветеранів. Загалом на соціальні видатки збираються виділити щонайменше 469 мільярдів гривень. Докладніше про бюджет на наступний рік і про зміни до цьогорічного кошторису ми поговоримо із Роксоланою Підласою, народною депутаткою, головою парламентського комітету із питань бюджету. Пані Роксолано, я вас вітаю. Доброго вечора. Розпочати хотів би розмову все ж таки з бюджету на наступний рік, про який говорив президент сьогодні. Він сказав, зокрема, що пріоритетами там будуть оборона і збільшення зарплат. Чи можна вже в загальних рисах якось окреслити, яким буде бюджет на наступний рік? Тільки в загальних рисах, тому що ще документу немає. Ви знаєте, що вчора відбувалася нарада президента з очільником уряду та міністром фінансів. Сьогодні продовжуються наради в кабінеті міністрів з приводу того, як буде виглядати бюджет на наступний рік. Я думаю, що в понеділок, на наступному тижні, ми вже зможемо конкретно обговорювати документ, який буде опублікований на сайті Верховної Ради. Що я одразу можу сказати по цифрам? Це те, що видатки на оборону складуть не 1,6 трильйона гривень, а 1,9 трильйона. Тобто майже 2 трильйона гривень складуть видатки на українську оборону, тому що в цьому році ми будемо підвищувати ще видатки ще на додаткові 300 мільярдів гривень. І цей законопроект про зміни до бюджету 2023 року ми будемо розглядати у Верховній Раді вже найближчими тижнями і до кінця вересня, сподіваюся, ухвалити його в цілому. От, власне, про ці 300 мільярдів хотів вас спитати. Кабмін, як відомо, вніс в парламент проєкт змін до цьогорічного бюджету. І там якраз є оці 300 мільярдів. Розкажіть, будь ласка, як будуть розподілені ці кошти? І власне, які джерела фінансування цих додаткових витрат? Взагалі, Кабінет міністрів пропонує Верховній Раді збільшити видатки 2023 року на 317 мільярдів гривень, з яких 303 мільярди спрямувати на потреби оборони на запит українських військових. Найбільша і найпотужніша наша сила – це Збройні Сили України. Пропонується виділити їм додаткові майже 196 мільярдів гривень. Це на забезпечення Збройних Сил України, а також 13,2 мільярди гривень на закупівлю та модернізацію військової техніки для Збройних сил. Близько 40 мільярдів гривень пропонується виділити на Національну гвардію, по 20 мільярдів гривень на Держприкордонну службу та Національну поліцію. Таким чином кожен розпорядник, кожен вид родів та військ та кожен силовий орган у секторі безпеки і оборони отримує додаткове фінансування. Окремо хочеться підкреслити, що ми, і я думаю, народні депутати це радо підтримують, пропонуємо розподілити додаткові 4 мільярди гривень на виробництво української зброї, яким займається в нас Міністерство стратегічних промисловостей. Не можна про це розповідати багато, але я думаю, що ви звертали увагу на у зверненнях президента. Він говорить про інколи говорить про те, що українська ракета вразила ціль в Російській Федерації. Часто ми чуємо про українські дрони, які вражають цілі в Російській Федерації. Все це сьогодні, виробляється пані Роксолано, ми бачили, що Нептун вразив в Криму ціль їхню протиповітряну оборону. Так, це все доробок нашого оборонно-промислового комплексу, але виробництво Нептуна вже достатньо сформоване, а ми працюємо над тим, щоб розширювати виробництво нових лінійок, нових боєприпасів, нових ракет. Для на це потрібно, звісно, бюджетні кошти, тому що наші міжнародні партнери, на жаль, не хочуть це фінансувати. Крім того, якщо говорити не тільки про оборону, то в цьому бюджеті в 2023 році пропонується ще кілька суттєвих статей
видатків, суттєвого збільшення. По-перше, це 16,5 мільярдів гривень на допомогу внутрішньо переміщеним особам, це адресні виплати на допомогу з проживанням. Крім того, майже 6 мільярдів гривень пропонується спрямувати на потреби так званого швидкого відновлення, це реконструкція та відбудова зруйнованих або пошкоджених внаслідок російської агресії об'єктів, житлових будинків, інфраструктурних об'єктів тощо. І нарешті понад 1 мільярд гривень ми спрямуємо Міністерству закордонних справ на дві дуже такі важливі цілі в нашій зовнішньополітичній роботі. По-перше, це будуть відкриття нових посольств в 10 країнах Африки та Аравійського півострова, тому що ми багато говоримо про те, що нам потрібно працювати більше з глобальним півднем і залучати ці країни на наш бік, щоб вони не купували зерно в Росії, щоб вони не продавали зброю Росії, щоб вони підтримували нас на міжнародних майданчиках, таких як Генеральна асамблея ООН. Тому це важливо. І другий напрямок, який потребує фінансування чи дофінансування, правильніше говорити, в 2023 році, це представництво України в міжнародних спорах та судах проти Російської Федерації, зокрема в Міжнародному суді ООН та в арбітражах з питань морського права. Пані Роксолано, от ви згадали про ці 16 мільярдів для Мінсоцполітики на виплати ВПО. Це з чим пов'язано? У нас збільшується зараз кількість переселенців в країні? Кількість переселенців може збільшуватись, так, водночас Міністерство соціальної політики проводить верифікацію, тобто люди, які не повинні отримувати допомогу, вони перестають її отримувати, але загалом мені здається, що це просто ми додаємо кошти, які, на жаль, не були закладені на початку року, тому що ви пам'ятаєте, ми бюджет 2023 року голосували навіть не на початку року і не в кінці попереднього року. Ми його проголосували в жовтні 2022 року, і з цієї позиції урядовцям і парламентарям ситуація виглядала трохи більш оптимістичною. Ми вважали, що в нас закінчиться війна в цьому році, і ми закладали фінансування відповідним чином, і тому нам довелося збільшувати видатки і оборонні, і соціальні, пов'язані з тим, що наші українці переїжджають з зони бойових дій. Нам довелося збільшувати ці видатки протягом року. Також уряд пропонує вже з 1 жовтня скеровувати податок на доходи фізичних осіб військовослужбовців на виробництво дронів, озброєння, боєприпасів. Раніше ці кошти, як відомо, акумулювалися в місцевих громадах і складали, власне, суттєву частину цих бюджетів місцевих. Денис Шмигаль сказав, що їхню платоспроможність будуть підтримувати через інструмент горизонтального вирівнювання. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що це означає. Мені здається, потрібно почати з того, що видатки оборони фінансуються лише з внутрішніх ресурсів. Тобто з тих українських гривень, які ми збираємо у вигляді податків та зборів з українських громадян, та з тих гривень, які ми отримуємо внаслідок запозичення на внутрішньому ринку, тобто розміщення військових облігацій. Також там може бути, наприклад, приватизація деяких об'єктів і так далі. Але загалом ми не можемо використовувати міжнародну допомогу на фінансування оборони ні на зарплату, ні на закупівлю зброї, ні на харчування, ні навіть на лікування військовослужбовців. Тому ми достатньо обмежені в своєму ресурсі, який для нас наявний. Ось цей 1,9 трильйона гривень, про які я говорила, це фактично межа на можливості, які ми можемо фінансувати. Далі нам потрібно шукати якісь додаткові ресурси, або підвищувати якісь податки, або перерозподіляти податки з місцевого рівня на центральний рівень. На жаль, я думаю, що зараз не на часі підвищення податків для бізнесу та для громадян, тому що всі і так в дуже складній економічній ситуації, і я особисто як народний депутат таке б не підтримала. Тому виникла пропозиція перерозподілити частину податку на доходи фізичних осіб, яку платить держава за військовослужбовців з місцевих бюджетів до центральних бюджетів. Це близько 100 мільярдів гривень на рік, і це достатньо суттєва сума, яка дозволить нам забезпечувати, наприклад, видатки на оплату праці Збройних сил України протягом 2 місяців. Це такого масштабу сума. Ви розумієте, що в Збройних силах України
України служать десятки, а то сотні тисяч українців сьогодні. І ви дуже правильно сказали, що на велика кількість коштів потрапляла до місцевих бюджетів. На жаль, вона не використовувалася. Зараз на рахунках місцевих бюджетів лежить 200 мільярдів гривень, і вони не дуже знають, що з ними можна робити, тому ми бачимо постійно якісь скандали про закупівлю барабанів, овочерізок, будівництво стадіонів і так далі. Ми вважаємо, що ці кошти краще спрямувати на потреби оборони. Тут може бути дискусія в парламенті, чи це буде виробництво зброї і дронів, чи це буде напряму на заробітну плату військовослужбовцям, але потреба є, і цю проблему потрібно якось вирішувати. Ми пропонуємо місцевій владі допомогти нам забезпечити військо. Пані Роксолано, дуже вам дякую за такі доступні пояснення. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка, голова парламентського комітету з питань бюджету. Чекаємо на вас в ефірах наступних ще.